Відкриту реанімаційну систему для новонароджених міській лікарні номер 2 подарував благодійний фонд «Манус Деї». Щороку у пологому відділенні цієї лікарні народжується більше 2,5 тисяч дітей, із них близько сотні потребують невідкладної допомоги. Із новою системою рятувати життя немовлят стане легше. Вона необхідна для надання допомоги новонародженим дітям, які народжуються з дихальними розладами, які народжуються у важкій асфіксії, які мають неврологічні розлади. Ця система добра тим, що дитина знаходиться в палаті і водночас адаптовується до зовнішнього середовища, а не в мікрокліматі кювези, куди ми в основному кладемо таких діток, які потребують інфузійної і респіраторної підтримки. Новий апарат має також переваги у зручності користування, адже доступ до маленького пацієнта є з усіх сторін. Це гарантуватиме злагоджену роботу лікаря і медсестри. Також до нового пристрою можна доставити додаткову апаратуру. Дуже часто звертаються з приводу саме такого обладнання для недоношених діток. І насправді це дуже жахливо навіть уявити, коли у батьків народжується дитина, яка може померти. І може вона померти через те, що у вітчизняних лікарнях немає належного обладнання. Тому ми як благодійна організація, ми стараємося, намагаємося робити все для того, щоб більше нового сучасного обладнання поставляти у державні лікарні. Це вже не перший подарунок тернопільським лікувальним закладам від благодійного фонду «Манус Деї». Народний депутат України Ігор Побер переконаний, така допомога медзакладам ніколи не зайва. Якщо ми врятуємо декілька життів наших новонароджених маляток, то ми правильно живемо на світі, для того ми живемо, для того створив Бог, дав нам життя, і для того, напевно, подарував мені таких друзів з фонду «Манус Деї». Для медицини грошей забагато не буває, і добре, що є такі благодійні фонди, є друзі мої, які допомагають, які роблять щось добре. Вже втретє приїжджають до нас. Надіємося, що це буде не востаннє. Медики другої лікарні зауважують, такі подарунки насправді допомагають надавати якісну допомогу пацієнтам.